Знаєте, є такий талмудичний вислів з трактату Талмуду, етичного трактату Талмуду Піркей Авот, який було написано в середині 3 століття. Пінкас патуах веяд котевет веколь маасеха бесефер ніхтавім, що значить the ledger, тобто записна книжка відкрита, рука пише, і всі твої справи отама записані. Таким чином, справа не в тому, не в тій камері. Сьогодні в нас серйозна тема. Ми, як я обіцяв, перескочили через Другу світову війну, але ми до неї повертаємося завтра, коли ми розповідаємо про Василя Гросмана і про роль Другої світової війни в формуванні нового розуміння того, що є східноєвропейська єврейська культура і її досвід, історичний досвід, соціальний досвід і так далі. Сьогодні ми розглянемо дуже важливу тему формування державного антисемітизму в Радянському Союзі після Другої світової війни. Здається, всі знають фактологію. Фактологія дуже проста. 48-го року за наказом Сталіна вбивають Міхоїлса. 48-го року, через декілька місяців після цього, починається закриття всіх ідишистських театрів в Радянському Союзі. До речі, останній ідишистський театр, який вдалося зберігти, був Чернівецький, його закрили тільки 50-го року. Одноразово з цим протягом осені 48-го року проходять арешти майже усіх видатних ідишистських письменників, про яких ми розмовляли, коли йшлося про повернення з екзилі видатних ідишистських письменників. Ви пам'ятаєте, ми казали про те, що саме в Харкові і в Києві збираються найкращі представники ідишистської культури, які приїздять з Палестини, Франції, Німеччини і Сполучених Штатів. Їх арешт співпадає також з арештом тих людей, які очолювали єврейський антифашистський комітет, про який ми сьогодні поговоримо, також повертаючись до Другої світової війни. Одноразово ж починається жданівщина і кампанія проти часописів «Звізда Ленінград», полювання на українських видатних письменників і поетів, таких, наприклад, як Рильський. Звичайно, антиєврейська кампанія закінчується секретно, тайно, 12 серпня 52-го року розстрілом майже всіх головних членів єврейського антифашистського комітету і найкращих представників ідишистської культури. Але це відбувається в підвалах Лубянки, про це ніхто не знає. Звичайно, те, про що ми знаємо, що в січні 53-го року починається останній етап, останній, скажімо так, за життя Сталіна, останній етап, новий етап в розвитку державного антисемітизму, саме справа лікарів, яка обривається за смертю Сталіна. Це фактологія, її знають всі. Коли ми ставимо це питання, чому це відбулося, чому починається така потужня антисемітська кампанія після 46-47 років, нам фахівці пропонують не бездоганні, але цікаві спостереження. Одне з них, звичайно, що Радянський Союз був і залишився антисемітською країною, Сталін був антисемітом. І, ну, про що казати? Раніше чи пізніше воно могло десь виплити. Знаєте, коли мені про це кажуть, я згадую цікавий епізод 24-го року, коли Євсекція забороняє будь-які івритські постановки театральні в Москві і взагалі в центральних містах Радянського Союзу. І представники театральної групи, яку ми називаємо камерний московський єврейський театр, приходять до представників цієї самої Євсекції, просять, щоб їм дозволили поставити дібук Анського. А їм кажуть, що ні. А вони кажуть, що ми підемо скаржитись. Ну, йдіть скаржитися. І вони йдуть скаржитися до секретаря партії. І приходять до цієї людини, яка там сидить десь там з боку припьоку, і кажуть їй, дай нам
можливість поставити п'єсу. І він каже, що за п'єса? Дібук. Якою мовою? Іврит. Підписує бумагу. Хто ця людина? Сталін. Ми не бачимо в Сталіна елементів такого яскравого антисемітизму у 20-ті роки. Тому ми не можемо сказати, що Сталін завжди був антисемітом, і тому він зробив те, що він зробив. Знаєте, окрім того, в 13-му році Сталін пише свою роботу про національне питання, єврейське питання там основне, і в цій роботі ми бачимо типові соціалістичні, упередження Сталіна щодо євреїв, але ніякого антисемітизму ми там не бачимо. Тобто, якщо ми все списуємо на антисемітизм Сталіна, система не працює. Ми можемо це списати на, скажімо, антисемітизм Радянського Союзу, але ми бачили, що відбувається в Радянському Союзі в 20-30-ті роки, особливо в 20-ті роки, з розвитком єврейського авангарду, єврейських театрів, з дуже цікавими формами коренізації саме серед єврейського населення. І ми також знаємо, що єврейська еліта спокійно проіснувала до 40-х років. Казахська еліта, грузинська еліта, українська еліта, білоруська еліта, всіх їх було майже повністю знищено з 33-го по 37-й рік. Єврейська еліта існує. Ви мені скажете, Ізя Харік, наприклад, дуже відомий дешиський поет українсько-білоруського походження, значить, якого стратили. І багато інших лівоорієнтованих євреїв, яких було страчено в 37-му році. Але, перепрошую, їх стратили не як євреїв, їх стратили як соціалістів, як людей, які були набагато лівіші, ніж партія і влада, які саме у той час повернули праворуч. Так? Це дуже важлива справа. Тобто, якщо ми списуємо, скажімо, якщо ми кажемо, що в тому, що відбулося, винна система, ми бачимо, що також не працює, тому що в системі були можливості для абсолютно повної адаптації, інтеграції євреїв, і система на це пішла. Чому вона пішла на це у 20-ті роки, не пішла в 40-ві? Значить, щось відбувається за межами Сталіна, за межами системи, що ми маємо розглянути. От такі питання я сьогодні ставлю, і, звичайно, я б хотів почути від вас, як ви вважаєте, чому починається антисемітська кампанія в Радянському Союзі. Це, здається, перша в Радянському Союзі, скажімо так, антисемітська кампанія державного антисемітизму. Так? Не просто на якомусь там побутовому рівні, а державного антисемітизму. Ми бачили антиантисемітську кампанію, тобто кампанію спрямовану проти антисемітизму на державному рівні в кінці 20-х, початку 30-х років. Те, що відбувається в 40-ві, це поворот на 180 цих самих градусів, і ми маємо пояснити, що відбувається. В нас сьогодні не тільки документи вербальні, але також і документи візуальні. Ми розглянемо дуже важливий елемент радянської культури 40-х років, а саме плакати. Я б хотів від вас почути, як ви читаєте ці документи. Звичайно, коли ми розглядаємо початок антисемітської кампанії, вона співпадає з новим розумінням розподілу світу на дві частини. Скажімо, є Радянський Союз, переможець в Другій світовій війні, ну, звичайно, там є десь Сполучені Штати і Англія, але Радянський Союз, як країна, що страждала, як країна, яка перемогла, бачить себе як абсолютною такою месіанською структурою, яка перемогла фашизм. Звичайно, всі інші, які не підтримують Радянський Союз після 46-го року, виявляються прихильниками фашизму, націоналізму і так далі. Скажімо, вони виявляються тим, що ми називаємо «the enemy alien», тобто «the other», інший, який є ворогом. Ми це бачимо майже на кожному радянському плакаті тих часів. Будьте бдітельні. Так, це, значить, плакат, радянський плакат, який показує, що є вороги за нами, за межами нашої рідної батьківщини, і є вороги серед нас. Значить, це також плакат, який використовувався і в 53-го року, саме за часи справи лікарів, коли йшлося про те, що серед нас
є зрадники, серед нас є шпигуни, і ми їх маємо викривати. Коли у вас є ідея, що ви оточені з усіх боків цими самими enemy aliens, ви також намагаєтесь зробити все можливе, щоб ці enemy aliens не виникли в вашому середовищі. Саме під цією ідеєю, яка абсолютно ідеологічно обґрунтована з цією самою системою «є вони і є ми», проходить все, що відбувається з 46 по 53 рік. Я хотів би відступити на хвилинку і нагадати вам, що 46-й рік, це 45-46 рік, це, скажімо, часи, коли організація, яка називається Єврейський антифашистський комітет, перегортається на основну організацію, яка репрезентує єврейські інтереси в Радянському Союзі. Що ми знаємо про цю організацію? Ми знаємо, що її очолюють найвидатніші представники єврейської інтелектуальної еліти, такі як, звичайно, письменник Перець Маркіш, Бенямін Зускін, який був директором єдишистського театру спочатку в Харкові, а потім в Москві, Соломон Міхоїлс, який є головним режисером, не директором, головним режисером і головним актором єдишистського театру Госет, і, звичайно, Соломон Лазовський, який є ким? Хто пам'ятає? Дуже важлива постать, дуже важлива фігура. Він є директором Совінформбюро. Те, що все, що ви чуєте по радянському радіо, йде за його підписом. Тобто це головна фігура в радянській ідеології. От ці люди очолюють Єврейський антифашистський комітет, і цих людей, саме цих людей буде заарештовано і потім страчено 52-го року. Що таке Єврейський антифашистський комітет? Що ми знаємо про цю організацію? Давайте, незважаючи на камеру, в нас нормальна розмова. Коли було створено комітет? За якими принципами? Для чого? Період війни. Фактично репрезентувати на... 42-й рік, період Другої світової війни. Для чого? Ну, наскільки я пам'ятаю, да, все-таки один з головних напрямків, да, це, скажімо, репрезентація, скажімо так, радянської влади на Заході, ну, через якраз ті чи інші єврейські кола. Саме так. Чому через єврейські кола? Чому треба було зробити таку організацію, яка б репрезентувала інтереси економічні, в першу чергу, інтереси радянської влади перед Заходом? Що таке було в серед представників єврейства, скажімо, Сполучених Штатів чи Франції, звичайно, в першу чергу Сполучених Штатів, що приваблювало представників радянської влади і що дало їм можливість думати, що єврейський, саме єврейський комітет зможе щось зробити дуже важливе для країни. Всі полонені мовчать. Звичайно, більшість тогочасної американської інтелігенції єврейської, вона лівоорієнтована. Вона орієнтована на марксизм, на підтримку Радянського Союзу. Тобто, якщо представники інших меншин, скажімо, української меншини, не є здебільшого лівоорієнтованими, євреї, єврейська громада, єврейська інтелігенція, ми називаємо ці імена трохи пізніше, вона лівоорієнтована. Тобто, якщо ви хочете якось вийти на широкі кола в Сполучених Штатах, ви можете використовувати ваші єврейські зв'язки саме для того, щоб розмовляти з тими, хто вже підтримує ідеологічно Радянський Союз. Так? Значить, Єврейський антифашистський комітет заснований саме для того, щоб встановити такі зв'язки, і щоб, використовуючи ці зв'язки, вплинути на Сполучені Штати, щоб Сполучені Штати в першу чергу допомогли економічно Радянському Союзу, витримати німецьку фашистську навалу в першу чергу, і по-друге, щоб Америка відкрила другий фронт. І ми про це зараз поговоримо. Значить, коли
Європейський антифашистський комітет спромігся зробити все, що від нього вимагали, у 45-му році він виявляється майже єдиною організацією, яка репрезентує єврейські інтереси в Радянському Союзі. І виявляється, що у вас з'явився такий невеличкий єврейський кагал. Ми пам'ятаємо, що таке кагал, так? Організація, яка репрезентує, в першу чергу, єврейські інтереси перед неєврейською владою. Будь-то в Польщі, скажімо, ми розповідали про в ад чотирьох земель, будь-то в Амстердамі, ми згадували Маамад, інші організації. Саме такою організацією виявився Єврейський антифашистський комітет. Вони, самі члени цієї організації, проте не знали. Вони відчували, що вони мають якось представляти інтереси євреїв, особливо тих, хто повернувся з евакуації і приїхав до великих міст Радянського Союзу, і виявилося, що більшість житла, воно вже не належить євреям, євреям нема куди дітись. Звичайно, ті євреї, які повернулися з західних земель, з Польщі і так далі, які були під, вже скажімо так, під радянською армією, вони також повертаються, цим людям немає де мешкати. Вони звертаються до Єврейського антифашистського комітету, Єврейський антифашистський комітет звертається до Жданова і каже, давайте ми зробимо, що ми зробимо, невеличкий такий анклав єврейський на півночі Криму, на півдні України, саме там, де були ці самі колгоспи, про яких ми розповідали, коли йшлося про колонізацію українських земель у 20-ті роки, про проєкт, пов'язаний з Комзетом, Озетом і Агроджойнтом. Значить, Єврейський антифашистський комітет звертається з проханням зробити там певну таку територіальну єврейську автономію і поселити там євреїв, яким нема куди подітися. І влада була обурена цим зверненням. Але більш ніж цим зверненням, вони були обурені тим, що євреї звертаються не до товариша Сталіна, не до товариша Жданова, а до Єврейського антифашистського комітету. Виявилось, що є якась інша влада в країні, з якою треба щось робити. І ця влада має колосальний авторитет, вона має колосальне міжнародне реноме, і з цим треба щось робити. Тому що терпіти дві влади в країні, значить, одна, які підпорядковані всі, а друга, значить, яку вважають своєю владою євреї СРСР, це занадто. Коли ми кажемо про феноменальний успіх євреїв, які очолювали Єврейський антифашистський комітет, і що вони зробили, я б хотів додати буквально декілька речей, які нам треба знати. Сталінський фандрейзинг був успішним завдяки Єврейському антифашистському комітету. Я вам дам подивитись двохвилинний кліп про Михоелса і його подорож в Сполучені Штати. Ви побачите, там називають певні цифри. Другий фронт, звичайно, було відкрито під певним натиском різних країн, але в першу чергу тому, що з'явилася людина, яка сказала відкритим текстом: відкривайте другий фронт. І це було, ну, такі заяви може робити, знаєте, лідер країни. Це сказав Соломон Міхоєлс протягом свого візиту в Сполучені Штати. І це було дуже сильно, і це, звичайно, також сприяло відкриттю другого фронту, тому що те, що він сказав, почули всі. Це не було в кулуарах якихось політичних розмов, бесід в Білому домі. Звичайно, багато євреїв працювало на Совінформбюро і в Совінформбюро. Ісаак, як його звали? Левітана звали як? Ісаак Левітан. Не художник Левітан, а диктор Левітан. Також був Ісаак, так? Левітан... Так, а як звали диктора? У вас на слайді написано, що Ісаак. А це художник. Ні, це. А в мене написано. Добре, нехай буде Ісаак. Левітан був людиною, голос якої чула кожна радянська людина за часів Другої світової війни. Дуже важливо, що Гітлер, коли підходив до Москви, казав, що коли ми увійдемо в Москву, ми повісимо, ми стратимо двох людей.
І ці дві людини, звичайно, не Жуков і не Сталін, а це Еренбург і Левітан. Тобто Левітан більше зробив для, з точки зору тієї сторони, для радянської армії, ніж керівники армії і так далі. Юрій Левітан, так. Ну там, а чи п'ятка, але там не краще. Значить, хотів би вам нагадати, що до, саме до Єврейського антифашистського комітету увійшли майже всі провідні єдишистські письменники, про яких ми розмовляли з вами, коли йшлося про колонізацію 20-х років. Давайте ми подивимось цей самий кліп про Міхоїлса і поставимо питання, чому саме те, що він зробив, могло бути загрозою політиці Радянського Союзу в 45-46 році. Михайлович трезвый человек, но 18 февраля 43 года на втором пленуме Еврейского антифашистского комитета прямо заявлено о росте антисемитизма в стране. Член ЕАК, писатель и публицист Илья Эренбург скажет: «Ради пропаганды против фашизма среди евреев нечего было создавать Еврейский антифашистский комитет. Главная задача в борьбе против антисемитизма у нас в стране». Но Михайловича перемещают на другой фронт. Его командируют в США и Англию в целях сбора средств для Красной Армии. Перед Михоэлсом ставится конкретная задача – собрать деньги на строительство как минимум 1000 самолетов и 500 танков. Задача выполнена. На грандиозных митингах, которые проводили международные еврейские организации, собрано 16 миллионов долларов. Несколько миллионов выделяет Joint. Очень скоро в связях именно с этой благотворительной организацией будут обвинены члены ЕАК. Фонд жены Черчилля дает 15 миллионов. Деньги давали простые люди. По 50 центов, по доллару, по 10, то сколько мог. У Михоэлса в США вспоминает Марк Шагал. Я видел постановки, которые делали на площадях, на стадионах, на аренах цирков, крупнейшие режиссеры нашего времени. Но такое действие, как антифашистский митинг в Нью-Йорке в 1943 году, мог поставить только Михоэлс. Требовать от правительства США, не просить, требовать открытия Второго фронта, этого не позволил бы себе сам президент. Михоэлс посещает Эйнштейна. На митингах Михоэлс неустанно повторял, что антисемитизма в СССР нет. Эйнштейн при их встрече выразил недоверие, выдав четкую формулу. Антисемитизм – это тень еврейства. Як ви вважаєте, що могло сприяти негативному баченню того, що Михоэлс зробив в 43-му році, з точки зору Сталіна, в 45-му-46-му? Це про цю антисемітизм на державному рівні, що він не донедівався. Ну, чекайте, в 43-му Михоэлс каже, що є, є антисемітизм в Радянському Союзі, його передвинули, йому дали іншу функцію, так? І він доводить на Заході, коли він розмовляє на Заході, що антисемітизму в Радянському Союзі немає. Бо не дали б гроші, ви сказали, що є. Так, дали б гроші. Дякую. Оксана, які ще є? Можливо, шалена популярність. Шалена популярність, яка дає що? Приревнувала, владу кажучи. Так. Яка дає владу, яка дає авторитет. От такий авторитет нам міжнародний рейтинг заявити. Він затмарив Сталіна. Дуже важливо. Він затмарив Сталіна своєю репутацією на міжнародній арені. Тобто тепер він репрезентує Радянський Союз, а не Сталін. Так? А звичайно, ця репутація, це реноме вважається майже владою. Тобто Соломон Михоэлс раптом людина при владі. А він, перепрошую, актор. Він там тільки актор, не більше. Ті, хто бачив фільм «Мефісто» з Клауса Марія Брандауером, фільм за романом сина Томаса Мана, Генріха Мана, там наприкінці актора, якого намагаються зробити політичною фігурою. Перепрошую? Голо Мана, може. Генріх Ман – це молодший так. Старший. А Голо Ман – син. Він не єдиний. А, він ще написали, здається.
Чекайте, я сказав Генріх Ман, Клаус Ман. Клаус Ман, дякую. Я сказав, що треба, коли Сергій прийшов, можна починати. Значить, Клаус Ман, роман Клауса Мана, сина Томаса Мана, який називається, який присвячено саме німецькому актору, з якого намагаються зробити політика. І він стоїть всередині сцени на якомусь величезному стадіоні і каже, я ж тільки актор. Так от, Міхоїлс, він тільки актор, але він насправді з'явився, виявився дуже важливою політичною фігурою, яку дуже поважають в Сполучених Штатах і в Англії, яка може зробити дуже багато. Так. Таким чином, що з ним робити? Що робити з новою владою, яка виникає саме в той час? З цією самою єврейською владою, з якою розмовляє, бачите, Чарль Чаплін, він з Міхоїлсом сидить. Тут ми бачили цю фотографію Ейнштейн з Міхоїлсом на цих самих реліз в Нью-Йорку, на мітингах, присвячених антифашизму і допомозі Радянському Союзу. Десятки тисяч, сотні тисяч людей збираються, і ви пам'ятаєте, що каже нам Марк Шагал, що такий перформанс міг зробити тільки Міхоїлс. Це також, звичайно, нам каже щось про вплив цієї людини, про її шарм, про її можливості виконувати певні державні або напівдержавні функції, дипломатичні функції, хоча він навіть не працівник Міністерства іноземних справ. Що робити з Міхоїлсом було важливим питанням для Сталіна. Ми не знаємо, що саме відбулося 47-48 року і яким чином він прийняв рішення зробити все можливе, щоб стратити Міхоїлса. Але ми знаємо, що була розмова, яку чула Світлана Алілуєва, коли Сталін розмовляв по телефону, і він сказав, ну, можливо, дорожня аварія. За день до того Міхоїлса викликали несподівано в Мінськ у відрядження. Він поїхав інспектувати Мінський ідишийський театр. Він приїхав туди, і буквально наступного дня його знайшли вбитим. Не було ніякої аутопсії, тобто ніякого медичного контролю після смерті не було, але, скажімо так, все було інспіровано, немовби його збила вантажівка. Це початок тієї кампанії, про яку йдеться сьогодні, і початок, звичайно, який приголомшує, тому що вбити Міхоїлса просто так, і після цього почати закриття єврейських театрів, це значить просто показати, відкритим текстом сказати, що Міхоїлс не було, його не було просто так страчено, його було вбито за певним наказом, і, звичайно, що цей наказ мав відігравати певну роль в тому процесі закриття єврейських театрів і згортання того, що ми називаємо коронізацією. Остання коронізація, яку згорнули, вже в 40-ві роки. І це починається, звичайно, з знищення єврейської еліти. Оксана, ви хотіли що запитати? Я хотіла запитати, Міхоз, звичайно, освічена і розумна людина, він що не розумів, яку він ігру грає Сталіна? Чому він не залишився назад? Чому він не шукав інших виходів з цієї ситуації? Ви знаєте, я вам скажу таку річ. Дуже мало людей у 30-40-ві роки розуміли, яку роль вони відіграють, і чим це їм погрожує. Були можливості в Бабеля залишитися в Бельгії. В нього було 4-5 жінок, з якими він жив. Одна з них жила в Бельгії, вона була матір'ю його дитини. Він поїхав побачити з нею. Він був в Парижі, він був в Бельгії. Він не залишився на Заході. Розуміючи дуже добре, мені здається, що він дуже добре розумів, чим він ризикував. Особливо, якщо взяти до уваги, що в нього був роман з дружиною Єжова. І так далі. Письменники, які їздили у Францію і також поверталися,
все ж таки поверталися. Оренбург, який вижив в цій ситуації, повернувся до Радянського Союзу. Єдина людина, яка не просто не повернулася, а намагалася втікти, щоб переконати лівоорієнтовану французьку і західну взагалі інтелігенцію в тому, що відбувається в Радянському Союзі, була людина, яку звуть Федор Федорович Раскольников. Знаєте цю людину? Хто це? Ну, один з керівників Балтійського флоту в 18-му. Згодом перебував на дипломатичній службі, ну і, скажімо, швидко зрозумівши, ну, що світить, якщо я не повертатись. Дякую, Вадиме. Якщо я не помиляюсь, в нього були якісь зв'язки з Ларисою Рейснер. Я не пам'ятаю, які. Там, треба перевірити. Здається, там були якісь стосунки. Він втік. Він поїхав до Франції і намагався переконати саме французькі ліворадикальні кола про те, що сталінізм – це жах. Його викинули з вікна лікарні, де він лікувався. Тобто ті люди, які намагалися втікти і хоча б себе врятувати, на них було полювання. Розумієте? Тобто це ще не глобалізований світ сьогоденний. Так? Але ми бачимо, що дуже багато людей, які могли залишитися, все ж таки поверталися. Особливо ті, хто був пов'язаний з системою, ті, хто був пов'язаний з владою, хто в кого були тут аудиторія, гонорари, видавці їх книжок. Ну як таке можна покинути? Звичайно, Міхоїлс виконував свої обов'язки до кінця. Він був певний, що він допомагає у боротьбі проти фашизму. Він бачив Радянський Союз як країну, яка бореться з фашизмом. Це було для нього початком і кінцем. В цій ситуації залишитись там і почати казати, що Сталін пригноблює радянське єврейство, перепрошую, у вас є єврейський антифашистський комітет, у вас немає українського антифашистського комітету, у вас немає білоруського антифашистського комітету, у вас є єврейський антифашистський комітет. Розумієте? Це дуже важлива річ. Тобто є, скажімо так, на державному рівні ця ідея, що треба створити еліти, скажімо, єврейську еліту, і підтримувати її. Ну ось вона є. І вона феноменально впливова. Залишитись в такій ситуації на Заході і казати, що? Що ви скажете? Після, я вже згадав, що після смерті Міхоїлса починається закриття єдишистських театрів. Принаймні, офіційно це робиться під тим гаслом, що вони не збирають людей. Не було жодного єдишистського театру в Радянському Союзі, ні в Мінську, ні в Києві, ні в Харкові, ні в Москві, які б не збирали, у яких не було б аншлагу на будь-якому спектаклі. Тобто це абсолютно нісенітниця, але в документах тих часів ми бачимо таку типову радянську бюрократичну формулювку, що не збирають аудиторію і вони... Є таке типове бюрократичне радянське слово в економіці нерентабельні. Так? Вони нерентабельні, їх треба закрити. Звичайно, на похоронах Міхоїлса є люди, які вже розуміють, що це вбивство, а не просто якась аварія, але вони мовчать. Тобто вони пошепки один з одним переговорюються, і ми знаємо з мемуарної літератури, що є люди, які розуміють, про що йдеться, але зробити вони нічого не можуть. Міхоїлса викреслюють з списка геніальних радянських людей. Я б хотів показати вам оцей епізод з дуже відомого фільму «Цирк». Це один, може, з найвідоміших радянських фільмів 30-х-50-х років з найвидатнішими радянськими акторами. І там, звичайно, виявляється, що американка, яка приїздить до Радянського Союзу, тому що вона біжить від натовпу, який хоче її линчувати в Сполучених Штатах, вона народила чорну дитину, вона з цією чорною дитиною приїздить до Радянського Союзу, влаштовується на роботу, всі її люблять, значить, вона працює в цирку, і, звичайно, в якусь мить під час перформанса в цирку зникає дитина. І вони її шукають, значить, де тільки, можливо,
і не можуть її знайти, знайшли дитину, вона спить, і всі, хто в цирку є, мовою значить, казахською, мовою грузинською, українською мовою, співають їй колискову. І, звичайно, серед тих людей, які співають колискову, також є наші люди. Міхоїлс співає на їдиш. Цього епізоду немає в версіях радянського фільму, яким я його бачив в 60-ті роки. Тобто цей епізод було просто викреслено, його немає. Є Пол Робсон, є грузин, є українець, всі є, євреїв немає. Їх викреслено не тільки тому, що євреїв немає, а тому, що їдиш звучить в фільмі, його немає там бути, і тому, що, звичайно, в центрі цього кадру сам Міхоїлс. Чекайте. Хвилинку. Ми не можемо пояснити, що відбувається з єврейським антифашистським комітетом, з арештом його членів і з вбивством Міхоїлса, якщо ми не розглянемо ширший контекст. Коли в нас виникають питання, взагалі історичні питання, чому відбуваються якісь події, і, скажімо, ми кажемо, ну тому що Сталін антисеміт, не працює. Ну тому що радянська влада антисемітська, не працює. Ну тому що радянська влада, значить, в неї ревнощі щодо єврейського антифашистського комітету. Ну, може бути. Так? Але, звичайно, це все не неповні відповіді на питання. Щоб поставити, щоб якось подивитись на це питання з різних боків, ми, звичайно, маємо розглянути ширший контекст. І цей ширший контекст – це початок холодної війни. Без цього контексту зрозуміти, що відбувається всередині країни з єврейським антифашистським комітетом в першу чергу, ми не можемо. 47-48 роки, ми знаємо, це початок цих самих підготовлених більшовистських комуністичних революцій в країнах, які контролює, принаймні, з воєнної точки зору Радянський Союз, Польща, Чехословаччина, Румунія, Болгарія і Східна Німеччина, відмовляються від допомоги, яку називають в Сполучених Штатах Marshall Plan. Югославія погоджується на цей план, і, звичайно, вся європейська, центральна європейська, східна центральна Європа, вся ця територія розподіляється на дві зони. Одну контролює Сполучені Штати, Англія, і ці зони розвиваються за планом Маршалла і орієнтуються на Сполучені Штати. Інша зона, зона радянської окупації, орієнтується на сталінський план і на комуністичний переворот в цих країнах. Звичайно, ці повороти відбуваються, і ми вже бачимо, що починається будівництво тих самих комуністичних сателітів, які стануть соціалістичними країнами чи країнами соціалістичної демократії, як їх називали в 70-ті роки. Звичайно, всі ці ситуації, будь-яка організація, яка пов'язана з Заходом, і в першу чергу Єврейський антифашистський комітет, їх буде розглянуто як шпигунські організації. Тобто це саме той час, коли Joint, який дуже багато допомагав Радянському Союзу розбудувати економіку в селі і підняти колективізацію 29-32 років, він зараз виявляється, ця організація називається шпигунською організацією, і все, що вона робила, виявляється на папері спробами знищити Радянський Союз. Тобто повне ідеологічне безглуздя, але воно ґрунтується саме на ідеї, що є ми і є вони. І вони асоціюються з фашизмом,
капіталізмом і всіми тими напрямками в політичному розвитку, від якого відштовхується Радянський Союз, а ми, значить, спасителі всього світу від цієї самої фашистської навали. Для нас все, що пов'язано з ними, є шпигунське. Таким чином, автоматично Єврейський антифашистський комітет виявляється цією самою організацією, яка пов'язує Радянський Союз дуже позитивно в 40-ві роки. Тепер вона виявляється шпигунською і ворожою організацією. Все, що пов'язано з людьми, які працювали на цю організацію, також виявляється шпигунською активністю. Тобто, якщо ви друкувалися в бюлетенях Єврейського антифашистського комітету, якщо ви, скажімо, давали інтерв'ю їм, якщо приїздили представники з Сполучених Штатів, щоб брати у вас інтерв'ю і щоб ви розповідали, як Радянський Союз бореться з фашизмом, всі ці люди виявляються шпигунами. Будь-які ваші контакти з представниками Заходу виявляються шпигунськими. Це дуже важливий момент формування агресивної ідеї Enemy Alien, і всі, хто пов'язані з цим Enemy Alien, виявляються зрадниками, і, звичайно, ця зрада не просто на папері, ця зрада в вашому соціальному статусі. Подивіться на типовий плакат 40-х років, тут написано 52-й, але ми бачимо такі ж плакати, я не знайшов такого ж штату плакат 48-го року. В 48-му році таких плакатів дуже багато. «Не болтай у телефона, болтун, находка для шпіона». Подивіться на ці обличчя, подивіться на цих людей. Що ви можете про них сказати? Нічого. Я взагалі не можу зрозуміти, що ж він так вам міг говорити в тому телефоні, що він став находкою для шпіона. Подзвонив до мами, спитався, що на вечерю, то вже находка для шпіона. А що на вечерю? А перепрошую, 40-ві роки. Мама вам скаже, ну не так вже багато на вечерю. Цукру немає, трошечки хліба, ковбаси не було, сира не було, ну трошечки масла і каша, приход. Це вже агітація радянська. Ага, тобто ви по телефону розповідаєте про якісь побутові речі, з яких людина, яка підслуховує, може зробити висновок, що в Радянському Союзі голод і що карточна система. Звичайно, голод, звичайно, карточна система. Але казати про це в голос. Ну, по телефону, там що, прослушка була чи що? Так. Болтун, находка для шпіона. Оксана, розумієте? Серйозна справа. Тобто, якщо ви кажете певні речі в голос... Тим більше вони військові, я розумію. Військові. Що ще ви можете сказати про ці обличчя? Ну, може, на якихось інших плакатах ви побачите? Прості русські парні. Так, да, особливо те, що говорить по телефону. Він такий темний. Ми повернемось. Ніяцький хлопець. Подивіться на ці обличчя, будь ласка. 48-52 року плакати. Плакати, які вам розповідають всю історію Холодної війни. Що ви бачите на цих плакатах? Вони дуже схожі між собою, ці обличчя. Ні? Оці от хлопці, да? Ну, це обличчя. Це, що в них такого важливого для нас? Протистояння такого Заходу, наприклад, Америки, там яскраво видно західного капіталізму і радянського соціалізму, радянської ідеології і західної. Там такого західна така вища. І це протистояння ми бачимо. І це протистояння, воно, звичайно, вони інтелігентські, розумієте, вони міцні. Вони міцні, ще які? Слов'янські риси обличчя, звісно. І плюс... Слов'янські риси обличчя, цікаво. Все вивелося, тому це дуже... Русяві, так. Вони молоді. Молоді, міцні, кремезні, ще що? Рішучі такі. Піднесено завзяті, так? Так. А хто їм протистоїть? Як такі, якого треба якийсь. Загниваючи. Так, це ви ідеологічно мені пояснюєте. Поясніть мені візуально, що там? Ну, старенький, карикатурний. Єврей-капіталіст. Єврей-капіталіст, цікаво. Як ви бачите, що він? Які там є певні єврейські риси? Скажіть. Носик, так, і що ще? Окуляри. Маленькі такі. Тоня. Губа.
І окуляри. Губа і окуляри, так? Тобто типовий представник цього самого ворожого клану, він має певні які риси? Національні, єврейські, ще. Я шукаю слово. І я його не чую. Расові. Дякую, Вадиме. Дякую. Сідай п'ять. Ні, Зоряна, це саме сказала раніше. Так що... Расові риси. Це плакат, який будується на візуальному... на візуальній мові, яка базується на расовому аспекті. Тобто в нас... На попередньому плакаті також ці расові риси. Міцні, красиві, такі арійські хлопці. Але тепер ці арійські хлопці, якщо я вам показав 2-3 плакати з німецької візуальної пропаганди 30-х років, ви побачили, що це абсолютно списано звідти. Це расова мова. Це абсолютно щось нове в радянському суспільстві і в радянському мистецтві. В нас є арійці, які є росіянами, і в нас є парії, які є будь-хто. Буржуа, капіталісти, євреї, мілітарісти, фашисти і так далі. Але вони там. Це Смолоскип, звичайно. Не видавництво Смолоскипа, просто. З одного боку, а з іншого боку він тримає ядерну цю саму бомбу. Ага, хочете сказати. Ми тепер бачимо, що розподіл не просто на нас і їх, не просто на радянське і антирадянське, не просто на соціалістичне, комуністичне з одного боку, капіталістичне, фашистське з іншого боку. Розподіл на нас, расово вищих людей, і на них парів. Кампанія, про яку йдеться сьогодні, також має дуже важливий контекст внутрішній. Це кампанія проти всіх можливих прояви ліберальної ідеології, ліберально-демократичних напрямків в радянській літературі. Це кампанія проти часописів часописів «Звізда» і «Лінінград», проти Зощенко, проти Ахматової, кампанія проти Шостаковича. Це той самий час, коли Шостаковичу каже, що це сумбур вмісто музики. Це кампанія, коли Прокоф'єв виступає з трибуни Ленінградської спілки композиторів і каже, що таких людей, як Шостакович і Зощенко, треба вигнати з Ленінграда. Тобто ми бачимо певною мірою всі представники радянських еліт беруть участь в розумінні, в артикуляції того самого розподілу. Є ми і є вони. І всі, хто дивиться на Захід з точки зору якихось літературних впливів або музичних композицій, вони є ворогами, вони є аналогом Аєку, вони є, звичайно, людьми, які або вже шпигуни, або потенційно шпигуни. Як казали в 70-ті роки, за часів, ні, це було 60-ті роки, 63-64 рік, сьогодні слушають он джаз, а завтра родину продасть. Так? Але ця концепція орієнтації, культурної орієнтації на Захід, як ворожа концепція, концепція ворожа радянському суспільству, вона починається саме в ці роки. Я б хотів також нагадати, що не тільки в Радянському Союзі починається полювання на представників єврейських еліт, але також і в країнах соціалістичної демократії. Наприклад, Клемент Готвальд, який очолює комуністичну партію Чехословакії, він починає полювання на найвидатнішого представника єврейської еліти Чехословаччини тих часів, на Рудольфа Сланського, і всю його єврейську, скажімо так, компанію. В нього є дуже багато прихильників саме єврейського походження в комуністичній партії Чехословаччини. Що він робить? Готвальд за допомогою Кремля звинувачує Сланського в зраді, і для Сланського, видатної людини комуністичної партії Чехословаччини, це закінчується смертю. І не тільки для нього, а для
певної кількості людей, які пов'язані з ним в людей при владі в Чехословаччині. І репресії серед переселенців Чехословакії, які були. Інший вимір тієї ж кампанії. 45-й рік – це також був переломний рік не тільки з точки зору радянської перемоги над Німеччиною, а це був останній момент, коли ми бачимо те, що називається rapprochement, зустріч Сходу і Заходу. 44-45 рік, підготовка до Ялтинської конференції, Ялтинська конференція і перші кроки спрямовані на те, щоб реалізувати плани Ялтинської конференції, коли Черчилль, Сталін і Рузвельт сидять поруч і спілкуються. Моментально після кінця Другої світової війни знов-таки ми бачимо розподіл світу на, в такому широкому політичному сенсі, на нас і їх. Черчилль виникає як один з головних ворогів пост за часів після Другої світової війни. Сталін, звичайно, виникає як його абсолютний опонент. І все, що робить Радянський Союз тепер, це не просто, скажімо, зробити щось проти Заходу, а це Сталін проти Черчилля. Ми якось забули цю мову Сталін проти Черчилля для 46-го, для 45-го, 46-го, 47-го років. Сталін проти Черчилля – дуже важливий контекст, в якому треба розуміти, що саме Сталін робить і чого він не робить в внутрішній і зовнішній політиці. Дуже важлива річ, звичайно, це стосунки Сталіна з країною Ізраїлю. Коли ми кажемо про єврейський антифашистський комітет і про полювання на єврейські еліти, ми абсолютно не розуміємо, чому саме 48-го року Радянський Союз виявляється першою країною, яка підтримує створення держави Ізраїля. Це абсолютно незрозуміло. З одного боку, знищення єврейських еліт, з іншого боку, підтримка держави Ізраїля. Ніяк, якщо вона до соціалістичного табору потрапить, це ж класно. Саме так, саме так. Сталін вважає, що Ізраїль буде соціалістичною країною. Чому він так вважає? Тому що Бен-Гуріон, звичайно, завжди підтримував ленінізм і сталінізм, це перше. По-друге, що окрім Бен-Гуріона в Ізраїлі є три комуністичні партії. І Сталін абсолютно певний, що Ізраїль піде за соціалістичним шляхом розвитку. І це буде його анклав, його соціалістичний анклав на Близькому Сході. Звичайно, представники нового Єшува, тобто тих кібуців, які виникли на початку ХХ століття, вони майже всі соціалістично орієнтовані. Є такий анекдот, я не знаю, наскільки він анекдот, але його розповідають старі ізраїльтяни, які досі вірять в те, що Сталін дуже багато зробив до єврейського народу. Кажуть, коли Сталін помер, значить, в Кремлі отримали телеграму від комуністичної партії Ізраїля. І комуністична партія Ізраїля запропонувала поховати Сталіна на горі Іліонській, тобто на Масличній горі. І з Кремля надсилає телеграму ізраїльській комуністичній партії, а навіщо вам Сталіна, значить, отця всіх народів, хоронити на Масличній, значить, саме з пагорбі, на Масличній горі? Вони відповідають, тому що процент воскресіння на Масличній горі набагато вищий, ніж в будь-якому іншому регіоні Ізраїлю. Це, так би мовити, подвійний анекдот, який розповідає, нам каже, звичайно, що ці єврейські марксисти, вони вірять в єврейські релігійні міфи. А по-друге, що для них, значить, народження Сталіна вдруге, це є велика річ, за яку вони готові віддати певні гроші. Приїздить Голда Мейерсон до Радянського Союзу як перший консул, потім як амбасадор, значить, представник держави Ізраїль. Її дуже хороше зустрічають в Москві,
їй показують Москву, до неї таке певне з повагою ставлення. Сталін вважає, що Ізраїль буквально за декілька років перетвориться на соціалістичну державу. Окрім того, Сталін підтримує Ізраїль і робить це не тільки на словах, але, значить, звичайно, на дипломатичному рівні, тому що він хоче дати по мордяці оцьому Черчиллю, оскільки Черчилль робив все можливе, щоб не виходити з Ізраїлю, не виводити війська, значить, колоніальні британські війська з Ізраїлю, і робити все можливе, щоб подавити супротив, військовий супротив Пальмаху, Лехі, Ецель і інших єврейських угрупувань, які боролися з британською присутністю, Сталін напроти підтримує Ізраїль, щоб таким чином показати Черчиллю, хто там головний. І саме цей момент треба зрозуміти, коли ми кажемо, яким чином і чому Радянський Союз з одного боку знищує єврейські еліти, з іншого боку підтримує Ізраїль. Але візит Голден Мейерсон, яка стала потім Голдою Мейер, в Москву мав певні і дуже важливі негативні наслідки. Справа в тому, що в мене немає цієї фотографії, вона є на інтернеті, але її не можна звідти скачати. Фотографія, коли Голда Мейер приходить восени 48-го року в Московську хоральну синагогу на Архіпова. І вона, там є така фотографія, вона в оточенні тисяч євреїв, які прийшли просто постояти поруч з нею. Люди, які прийшли молитися на судний день, звичайно, їх там може декілька сотень, а всі інші прийшли, щоб побути, постояти разом з Голдою Мейер. І для московської влади це була пощочина общественному вкусу. Тому що, звичайно, євреї до тої пори вважалися найлояльнішою національною меншиною в Радянському Союзі. Тобто були національні меншини, які були більш-менш лояльними, але євреї вважалися на політичному рівні, ми можемо казати це, що завгодно про радянський антисемітизм, але на політичному рівні євреї вважалися найлояльнішою елітою Радянського Союзу. І раптом представники цієї еліти і взагалі тисячі жителів Москви, значить, приходять, щоб якось висловити своє співчуття ідеї заснування держави Ізраїль і висловити свою підтримку Голді Мейерсон, яка репрезентує цю державу і приїздить до Москви. Це було просто як вибух бомби. Тому що раптом виявилось, що ці представники єврейської громади і взагалі єврейська громада Радянського Союзу, яка вважалася лояльною, що вони мають якусь іншу лояльність. Що вони приходять підтримати представника іншої держави. Саме той час, 48-й рік, це рік, коли радянська влада на певному щабелі і певні люди зрозуміли, що вони мають справу не просто з єврейським населенням Радянського Союзу, а що це єврейське населення є представником того, що ми називаємо «diaspora nationality». До 48-го року євреї були національною меншиною. Такою, як національним, як українці, білоруси, казахи і так далі. Єдине, що їх відрізняло, в них не було своєї певної території. Так? З 48-го року, з того моменту, коли Голда Мейерсон приїздить до Москви, оця зустріч її з єврейською громадою, скажімо так, несанкціонована зустріч, люди просто прийшли побути з нею. Ніхто нічого їй сказати не міг. Вона була в оточенні інших людей. На фотографії навіть неможливо зрозуміти. Ви бачите голови. Одна голова так в кружечку написано, що оце, значить, там Голда Мейер. Але, звичайно, це бачили дуже багато людей, які не були євреями, які не були там на площі перед на цій вулиці Архіпова перед синагогою. І для них це значило, що євреї не є просто національною меншиною, а є цим самим diaspora nationality. Що таке diaspora nationality? Як ми це розуміємо? Національна група, яка має певну територію за межами країни, в якій вона проживає. Так. Це щось апріорі вторинне порівняно з тим, що є там, скажімо.
скажімо, для них. Так, тобто країна, де ви проживаєте зараз, вона є вторинною з точки зору тієї країни, звідки ви вийшли. Так, тобто, так, дякую, тобто, Сергія. В глибині душі вони відчувають, що ми діаспора. Тобто, що ви кажете? В глибині душі, значить, відчувають, що вони є діаспорою, так, що є це тимчасове місце перебування, що є це... Нам дуже важко сказати, що вони відчувають в душі, ну, але звичайно... Можливо, якщо вони до голоди прийшли. Але, звичайно, вони, так би мовити, кажуть вголос, що те, де ми... живемо зараз, це для нас діаспора, так? Тобто, звичайно, виявляється, що в них є певна ієрархія цінності з точки зору, хто вони є. І де вони, те, що називається, where they belong in, так? До якої країни вони належать. Сергій, так, прошу. Тобто, радше важливо не те, що вони самі думають. Якщо, думаю, основна маса або еліта країни, в якій вони наразі проживають, про них, що вона їх сприймає як представників вже іншої країни, якщо з'являється певна територія. Тобто, власне, те, що могло б статися також з вірменами, якби не ситуація перечення, щось. Тобто вони вже не є радянською людиною, громадянином, а вже є громадянином, ніби, ну, апріорі громадянином іншої такої культури. Тобто вони не можуть бути громадянином радянським. Вони не можуть бути... певною мірою стопроцентними лояльними радянськими громадянами. Тобто вони живуть в Радянському Союзі, вони радянські євреї, вони підтримують радянську ідеологію. Але те, що для них країна Ізраїль якось є тим самим моментом, з яким вони себе асоціюють, будь-яким чином, це не стільки для нас важливо зрозуміти яким чином, а те, що для них ця асоціація можлива, це, звичайно, абсолютно міняє те, як на них дивиться, Сергій сказав, еліта і влада тієї країни, в якої вони живуть. Це дуже важливий момент. І цей момент також підгострює кампанію проти єврейських еліт в країні. Чому? Тому що єврейські еліти в країні тепер виявляються не просто якимись елітами, які підтримували Сполучені Штати чи мали зв'язки з Сполученими Штатами, але потенційно це також еліти, які репрезентують тепер не тільки радянське єврейство, а які, може бути, асоціюють себе з країною Ізраїль. Саме в той час центральна фігура в радянських єврейських елітах, Ілля Еренбург, має сказати дуже важливу річ. Він має сказати, що ні, перепрошую, ми ніякого відношення до Ізраїлю не маємо. І він має сказати, що є Ізраїль. Ви зараз подивитесь уривок з листа Еренбурга, значить, яке надруковано в «Правді» 48-го року. Здається, буквально декілька днів. Я б хотів подивитися, коли це був той Йом-Кіпур, судний день. Тому що це, здається, ну, буквально через тиждень після того. Він пише листа в «Правду», де він пояснює, як євреям розуміти стосунки між ними і державою Ізраїль, як євреям розуміти свої стосунки між ними і, значить, Заходом, і як євреям бачити самих себе в радянському контексті. Я вам дам 2 хвилини, подивіться, будь ласка, на цей документ. Я перепрошую, в мене не було його російською мовою в оригіналі, подивіться його в англійському перекладі. Подивилися? Перше питання. Що для Еренбурга нормативне єврейське життя? Що для Еренбурга бути євреєм, нормальним євреєм?
Жити в діаспорі. Жити в діаспорі, так? Тобто, якщо ви хочете подати документ, який каже, що нормальне існування єврея – це діаспорне існування єврея, цей документ повністю задовільняє цьому самому гаслу. Ще що? Що для Еренбурга жити в Ізраїлі? Чекати від чекати. Небезпек, які там можуть бути в тому. Але чекайте, ви тільки що сказали, що нормативне життя – це життя в діаспорі. Діаспорі в Радянському Союзі, але не в діаспорі. Радянська діаспора нормальна, а от західна діаспора, тому що і пише, що тікають зі Західної Германії і з інших, не пов'язаних. Там, де є небезпека. Дякую, Микола, Оксана, дякую. Третє питання. Що таке Ізраїль? Корабель, який... Це прихисно. Давайте зробимо так, Анастасія, давайте ми спробуємо, не використовуючи його термінологію, бо вона, звичайно, літературна термінологія, метафорична, перевести це на нормальну нашу мову. Тимчасовий прихисток. Це захист... Як там біженців? Подивіться перші два-три рядки. Перші два-три рядки і останній рядок. І скажіть нам, будь ласка, що є Ізраїль? Ізраїль – це те, що було створено містиком і націоналістом. Сергій, ми домовились за Анастасію тільки що. Значить, я з вами також. Що ми не використовуємо метафори Еренбурга. Ми намагаємося зібрати це докупи і сказати, Ізраїль – це яка країна? Одне слово. Націоналістична. Одне слово. Ближче, ближче. Тепліше, тепліше. Тепліше. Західне. Тепліше. Вороже. Націоналісти, містики, расисти. Яка це країна? Західна, а отже ворожа. Це фашистська країна. Фашистська. Це фашистська країна. От що вам каже Еренбург. Що для євреїв немає ніякого сенсу там бути, тому що вони втікали з фашизму і приїхали до фашизму. Це країна містиків і націоналістів, якщо ви хочете в його, в шатах його вербалізації цієї проблеми. Це дуже важлива річ. Тобто він заперечує будь-які можливості євреям жити там. Чому? Тому що вже 48-го року Сталін почав отримувати листи від радянських євреїв, які кажуть, що ми хочемо їхати до нашої країни. А перепрошую, якщо дати можливість євреям їхати до їх країни, то знаєте, як ми казали в 70-ті роки? Комунізм – це совєтська власть плюс еміграція всієї країни. Розумієте? Це ж страшне діло. Ви відкриваєте ворота. Це ж кінець ідеології. Тому все, що можливо, треба зробити, щоб захистити ідеологію. Ми бачимо, що 48-й рік – це не просто полювання на єврейську еліту, це такий певний засіб захистити ідеологію. Від ситуації, коли найлояльніша етнічна меншина виявилася частиною діаспори нашоналіті. І, звичайно, Еренбург в перших рядах тих, хто каже, забудьте про Ізраїль, значить, це напівфашистська країна, звичайно, треба жити в діаспорі, євреї, діаспорний єврей, асимільований єврей, він нічого не хоче мати спільного з містиками, націоналістами. Тобто, візьміть це і поєднайте в одне слово, що буде містики націоналіст. Звичайно, ця точка зору більш-менш стає офіційною точкою зору. Тобто, якщо ви хочете бути нормативним радянським євреєм, ви маєте бачити себе як соціалістично налаштованим, людиною, яка підтримує комунізм, людиною, яка відмовляється від будь-яких зв'язків з Заходом, тобто Сполученими Штатами, і від будь-яких контактів з Ізраїлем як країною ворожнечого націоналізму. Ми перескочимо. Це все. Скільки в мене є часу? 15. Добре. Ще один вимір нашої розмови сьогоднішньої, ще один дуже важливий контекст. Кампанія, яка починається після закриття єврейських театрів, після арешту єврейських членів єврейського антифашистського комітету. Я хотів додати, що коли ми кажемо
про офіційні і неофіційні речі, які відбуваються в Радянському Союзі, треба мати на увазі, що є речі, про які знає населення, є речі, про які населення не знає. Звичайно, те, що заарештували декількох членів Єврейського антифашистського комітету, про це люди знають. Але коли приїздить Еренбург чи Фадєєв у Францію на ці самі заходи, як ми кажемо, peaceful conference, на конференцію міжнародного руху за мир, їх питають, а де, перепрошую, Іцек Фефер, а де Давид Гофштейн, а де Перец Маркіш, а де Давид Бергельсон? І Фадєєв відповідає, бачив, вони в Переділкіно, вони пишуть, вони працюють, все нормально. А вони третій рік сидять, значить, на Луб'янці і, значить, їх під тортуром. Тобто, те, що відбувається в Радянському Союзі, певною мірою взагалі невідомо на Заході, але, звичайно, кампанія, про яку я зараз просто згадаю два слова, вона виявляється дуже важливою на офіційному рівні. Це кампанія проти безродних космополітів. Це, скажімо, новий щабель цієї самої політики державного антисемітизму, кампанія проти безродних космополітів, яка починається з статті «Вправді» проти певних театральних критиків, на типу там Адельгейма і інших, значить, театральні критики, які писали під псевдонімами, тепер в цій газеті кажуть, що ці театральні критики хотіли зробити радянський театр театром західного типу, який орієнтований на якісь там мистецькі перверзії, і всі ці театральні критики мають імена, і ці імена в дужках розкриваються. Тобто вам пишуть, наприклад, вам пишуть, що це такий-то театральний критик з російським прізвищем, в дужках пишуть його прізвище, і в 99 випадках з 100 ці люди єврейського походження. Було абсолютно зрозуміло на будь-якому рівні, на рівні еліт, на побутовому рівні, що йде кампанія проти присутності єврейських еліт в радянській культурі. Звичайно, ця кампанія проти театральних критиків продовжується кампанією проти письменників, поетів, літераторів і так далі, мистецтвознавців єврейського походження. Скажімо, не витримавши натиск цієї кампанії саме в Україні, декілька дуже важливих українських фахівців або біжуть до Москви, щоб там якось укритися, або їх заарештовують, і вони зникають взагалі з обрію. Так, наприклад, зникає Мойсей Беріговський, найвидатніший знавець єврейського фольклору, який написав п'ятитомну монографію про єврейський фольклор. Її бачив Шостакович. Шостакович написав на неї позитивну рецензію, брав участь в захисті, але нічого не зміг зробити, щоб врятувати Беріговського, який йде на заслання. Забара, ідишиський письменник з Києва, написав дуже симпатичне оповідання про те, як солдат єврейського походження зустрічається з американцем на Ельбі. І саме тому, що це єврей, який зустрічається з американцем на Ельбі, за це оповідання він їде у заслання. Тих з єврейських поетів і письменників, які не опинилися за ґратами, опинилися в таборі. Майже нікого не залишилось в Москві, буквально штучні люди, принаймні один, залишився в Києві. І це розгортається також вже не як кампанія проти АЄКу, але як кампанія проти безродних космополітів. Хто ці безродні космополіти? Всім зрозуміло. Євреїв, яких немає своєї батьківщини, євреї, які не приймають Радянський Союз як свою батьківщину, які дивляться на Захід або на країну Ізраїль, вони є безродними космополітами. Так? Уявити собі, що ці люди мають якусь іншу батьківщину, неможливо. Значить, вони відірвані від своїх корінь, і так їх треба викрити. Кампанія проти безродних космополітів, звичайно, не є кампанією проти всього радянського єврейства. Це те, що мої колеги, які займаються радянським антисемітизмом, не можуть зрозуміти. Кампанія йде проти еліт. І це початок і кінець цієї кампанії.
звичайно, проти культурних еліт, проти наукових еліт, проти, скажімо, еліт в науці і так далі. Звичайно, ті єврейські представники, скажімо, генетики, які намагаються, які обурені славою, новітньою славою навколо цього самого невігласа Лисенка, і кажуть, що це абсолютно невігластво і неможливо це підтримувати, також проти них йде кампанія. Чому? Тому що, звичайно, країні треба підтримати своїх расово чистих науковців, таких як Лисенко, а євреї, вони виявляються представниками ворожнечої науки, яку, значить, держава клеймит, як сказати українською мовою. Тавру. Таврує, дякую. Таврує як буржуазну лженауку. Кампанія проти безродних космополітів не йде проти робітників, проти представників селянства єврейського походження, проти, скажімо, представників, проти євреїв, які працюють, скажімо, на різних щабелях, на середніх, нижчих щабелях радянської бюрократії. Хоча ми бачимо і там всілякі можливості якось їх звільнити від посад і поставити, значить, расово чистих. І тут не торкається лікарів таких. Ми зараз дійдемо до лікарів. До лікарів ми зараз дійдемо. Поки що не торкається. Значить, я тільки хотів додати, в нас немає часу на обговорення, я б хотів додати, що 12 серпня 52-го року після двох судів перший суд закінчився нічим, тобто представники, заарештовані представники АЄКу відмовились визнати себе винними. Супротив був такий, який ми не бачимо під час судів проти Бухаріна, Зінов'єва, Рикова, П'ятакова, Кам'янєва 30-х років. Ми бачимо, що вони насамперед намагалися довести своїм суддям і своїм катам, що вони не винні, що вони робили все можливе, щоб підтримати Радянський Союз. Був другий суд, Сталін змінив головного суддю, який був менш готовий слухати цих людей. Після тортур їм дали підписати документи і стратили 13 людей: Давіда Бергельсона, Переца Маркіша, Іцака Фефера, Довіда Гофштейна, Льва Квітко, письменників-поетів Бен'яміна Зускіна, Соломона Лозовського, Ілью Віттенберга, Емілію Теумін, Чайка Ваттенберг, Таймі, Юзефовича, Шлемільовича, істориків, перекладачів, науковців. І як казав мій тато в той час, що Гітлер вбив читачів ідишійської літератури, тоді як Сталін вбив творців цієї ідишійської літератури. Але це не кінець історії. Всі чекають чогось нового. 1 січня 53-го року країна святкує Новий рік буквально через декілька днів. Стаття в «Правді» про лікарів, які намагалися отруїти Сталіна і його оточення. Страшна стаття, абсолютно погромницька стаття. В нас немає можливості її читати. Стаття, де 10 лікарів, кремлівських лікарів, з яких 9 єврейського походження, звинуватили в тому, що вони вже вбили декількох дуже важливих представників радянської влади, а, звичайно, тепер намагаються знищити все кремлівське керівництво, і тому їх треба позбавитись. Це кампанія, яку бачать історики пізніше, як кампанію по дискредитації радянського єврейства взагалі. Кажуть, що було підготовлено вагони, щоб депортувати євреїв з Києва, Москви, Ленінграда у Біробіджан. Це виявляється легендою. Ніякого розпорядження про підготовку цих вагонів до Міністерства транспорту не було. Звичайно, щоб підготувати вагони, щоб вивезти 1,5 мільйона євреїв з трьох основних міст Радянського Союзу, ви маєте підготувати логістику. Її підготовлено не було взагалі.
Тобто, але чутки, ми вчора, позавчора з моїми колегами розмовляли про чутки, Артем, ми з вами розмовляли про чутки в Харкові, так? Чутки були, і саме ці чутки сформували подальший розвиток історіографії. Ви побачите в багатьох історичних дослідженнях, що, значить, насправді Сталін готував депортацію не просто єврейських еліт, а депортацію всього єврейського населення з Києва, Ленінграда і Москви. Ми про це нічого не знаємо, думаю, що це не більш ніж чутки. Але що відбувається в країні? В країні починається тихий погром. Хворі, які заходять до кабінету лікаря, які знають, що лікар єврейського походження, відмовляються заходити до кабінету. В Києві на розі Рогнедінської, по якої йде цей самий трамвай, на Шута Ростовелі, викидують євреїв з трамваю. Це те, що бачили мої родичі, і те, що я вам передаю просто як частину усної історії. Були певні чутки, і я думаю, що декілька з цих чуток не просто чутки, а історичні факти. Люди вистрибували з вікон в лікарнях, коли єврей-лікар заходив до палати. Тобто, ви також мені скажете, ну це, звичайно, погром в певній медичній еліті Радянського Союзу. Я не певен, що це вже погром на рівні еліт. Це погром, який йде нижче. 52-го року мій дід, який очолював невеличкий підрозділ в Держснабу, державне постачання якихось там речей, дуже-дуже несерйозна і невпливова позиція в радянській бюрократії. Він мав зібрати декілька рекомендацій і написати автобіографію, з якої я знаю, про що я зараз вам кажу, щоб довести, що він порядна людина, і його люди, які писали йому рекомендацію, мали написати, що, незважаючи на те, що він певного походження, що він, значить, радянська людина і, значить, виконує свої обов'язки чесно. Але це значить, що докотилася ця хвиля навіть до представників не тільки там еліт, які дуже потужні, які ми всі бачимо, але також до пересічних євреїв, які були на той час в країні. Знімали з роботи. Моя вчителька англійської мови розповідає мені про американського викладача, який приїхав з Сполучених Штатів викладати американську англійську мову в Київському університеті на Романо-Германського факультету. Його тоді ще не було Романо-Германського, був філологічний. І він денно і ночно з ними працював, навчав англійській мові 48-го року. Цей самий американський соціаліст, який приїхав будувати комунізм і допомагати всім вивчати англійську мову, його було знято з роботи, і він помер просто від голоду десь в Києві. Розумієте? Тобто йдеться про насправді пересічних євреїв, які страждали саме з цієї кампанії. Звичайно, в нас немає ще, навіть при контексті холодної війни, навіть при контексті держави Ізраїль, навіть при контексті, скажімо, виникнення євреїв як diaspora nationality, в нас немає остаточної відповіді, чому те, що відбувалося, відбувалося. Нам кажуть, що це, окрім всього іншого, справа лікарів була внутрішньою боротьбою Берії зі Сталіном. Якось воно мені не дуже йде. Але, звичайно, 5 березня кампанія проти лікарів, її було майже зупинено на півдорозі. З 10 лікарів, яких було звинувачено, 9 відпустили. Один помер під тортурами в підвалах Луб'янки.
цих людей відпустили, моментально реабілітували. Заарештовано Берію, починається така певними кроками десталінізація країни. І дуже цікаво, що моментально на це є реакція. Може, найперша реакція, яку ми бачимо на кінець справи лікарів і на те, що відбувається в країні, була реакція Леоніда Первомайського. Звичайно, неможливо написати в газетах, що звинувачення євреїв, про євреїв-лікарів і вся ця компанія – це державний антисемітизм. Ніхто не використовує таких слів, тому що, звичайно, сказати, що це державний антисемітизм, значить сказати, що радянська країна може собі дозволити державний антисемітизм. Первомайський пише дитячий вірш в літературній газеті. І, значить, цей вірш про те, що треба робити людині, яка хоче залишитися здоровою. Він каже, якщо ти хочеш залишитися здоровою, треба вірити своїм лікарям. В 53-му році це Крамола, першого ступеню Крамола. В серпні 53-го року він пише цей вірш. Трохи пізніше Олександр Галіч, дивлячись на ситуацію серед радянських еліт і осмислюючи те, що відбувається серед цих радянських еліт, пише свої знамениті рядки: «Ой, не шейте ви, євреї, ливреї, не ходіть вам в камергерах, євреї, не горюйте ви зазря, не стінайте, не сидіть вам ні в синоді, ні в сенаті, а сидіть вам в соловках і в бутирках, і ходіть вам без шнурков на ботинках, і не делать по суботам лихаєм, а таскатися на допрос з вертухаєм», і так далі. Тобто радянська інтелігенція дуже добре зрозуміла, про що йдеться, і яким чином кампанія проти еліт, треба її зрозуміти не просто як кампанію проти єврейських, проти всіх євреїв, але кампанію проти тих, хто намагається довести, що ми найкращі, найлояльніші радянські євреї, ми підтримуємо ідеологію, ми є частиною ідеології, ми готові бути серед цих самих еліт, які доводять Заходу, що в Радянському Союзі немає антисемітизму, що в Радянському Союзі все гаразд з єврейським питанням і так далі, тому подібне. Галіч застережує, що, значить, дивіться, євреї і еліти в країнах діаспори – це вибухова ситуація. Звичайно, антисемітська кампанія, яку згорнуто в 53-му році, не закінчується на цьому. Ми бачимо, що вона має дуже потужний вплив на тих людей, які приходять до влади в 70-80-ті роки, таких, наприклад, як Горбачов, які саме у ті роки навчалися в різних установах Комуністичної партії Радянського Союзу, і які приходять пізніше. Саме Андропов піднявся в ті часи, Горбачов, всі ті люди, з якими ми пов'язуємо середину 80-х, кінець 80-х років в Радянському Союзі, саме ці люди були, отримали свою освіту, і вони приносять своє певне ставлення до євреїв, вони виносять своє певне ставлення до євреїв з цієї кампанії. Наслідки цієї кампанії ми бачимо багато разів повторюються в Радянському Союзі в 70-ті роки, коли йдеться про розуміння євреїв, які хочуть виїхати до Сполучених Штатів. Коли починається кампанія за те, щоб всіх, хто подає на виїзд, щоб їх було звинувачено в тому, що вони зрадники країни, так? І ніяк інакше євреїв, які хотіли виїхати в Сполучені Штати в 70-ті роки, як зрадники країни, не називали. Потім антисіоністська кампанія і антисіоністський комітет Радянського Союзу, який було створено в, здається, 82-му чи 83-му році, щоб підтримати саме антисіоністський рух і такий діаспорний позитивний рух в Радянському Союзі. І, звичайно, це найнижчий щабель в розвитку радянсько-ізраїльських відносин, але також риторика справи лікарів, риторика 48-го року, вона повторює себе. І ця риторика береться, значить, стає основною риторикою в пострадянському Союзі після 91-го року, риторикою організації, такі як «Пам'ять»,
такі як Вече і Союз Коловрато і так далі. Тобто, скажімо, сталінська антисемітська риторика стає основною риторикою в праворадикальних, серед праворадикальних партій, які виникають вже після 91-го року. Тобто вона не зникає, вона дає дуже такий новий напрямок, скажімо, розвитку антисемітської кампанії, яка, звичайно, зараз в Росії придушена, але вона може в будь-який момент вийти на поверхню, тому що вона дає певні позитивні моменти для того, щоб розуміти, хто ти є як країна, яка протистоїть Піндесам, і хто ти є як країна, яка намагається довести, що будь-які ліберально-демократичні напрямки всередині країни є напрямки, які підтримуються зрадниками. Ну зараз ж хвиля жидо-бандерівців. Ну, звичайно, ми всі тут жидо-бендерівці певною мірою. Ну то ж так само. Тобто ми з того боку боротьби. В нас не було часу обговорити дуже важливий момент. Як це все базується на новому розумінні расових концептів, на новому розумінні того, як Росія, росіяни є, скажімо так, вищим щабелем в розвитку людства і так далі. Риторика, яку ми сьогодні дуже часто зустрічаємо на шпальтах газет і в інтернеті, риторика, яка починається саме в ті часи. Тобто це риторика 48-го року. Якщо ви бачите, якщо ви чуєте таке певне ставлення до Сполучених Штатів, до Ізраїлю, з уст зовсім нешановного Дмитрія Кисельова, Максима Шевченка і Олександра Проханова, ці люди використовують риторику 48-го року. Тобто, якщо ви хочете зрозуміти, звідки їх антизахідний расистський дискурс, подивіться документи 48-го року, на яких базуються антисемітські кампанії тих часів. Тобто, знов-таки, певною мірою кампанію було згорнуто, але дискурс, який вона народила, він ще й досі використовується і має дуже серйозний вплив. Якщо є якісь питання, будь ласка. Власне, як вдалося цій риториці так вдало прожити? Дивіться, є дуже цікава книжка, її написав Ніколай Мітрохін. Книжка називається «Руська партія». Він доводить, що незважаючи на те, що в Радянському Союзі була, скажімо так, одна ідеологія і одна офіційна влада, насправді вас серед цієї буцімто інтернаціонально налаштованої комуністичної партії була всередині була партія, яку він називає, вона була неформальною, яку він називає російська партія, яка була пов'язана з певними часописами, такими, наприклад, як «Наш Современник», «Молода гвардія», два часописи дуже важливі, і «Совєтська Росія» газета. Ці три, два часописи і одна газета були рупорами антисемітських, антизахідних, расистських дискурсів, абсолютно шовіністичних і абсолютно офіційних. От що важливо. Тобто у вас існував цей самий дискурс на офіційному рівні. Якщо ви хочете подивитись в 70-80-ті роки що-небудь на кшталт цієї сталінської риторики 40-х років, відкривайте «Молоду гвардію», відкривайте «Наш Современник». Ви побачите там статті, поезії, літературну критику, звичайно, твори всіх тих, хто намагався довести, що це, що кампанія 48-го року не була випадковою, і що вона, що її треба продовжувати, що треба робити дезінфекцію і зачищати, вичищати
російську культуру від напластування, від прошарків ліберальних, демократичних, буржуазних, єврейських. Так? Тобто у вас є, це не просто, те, що ми називаємо continuity, воно повністю зберігається з 48 по 91 рік. Я можу вам розповісти ще щось про це, але в нас просто немає часу. Я почав свою кар'єру саме з того, що я назвав цих людей, які стоять за всіми цими дискурсами фашистами. 82-го року офіційно. Накладом 250 тисяч екземплярів. Цікаво. Але це окремо. Дякую.